Цьогоріч пам'ять загиблих військовослужбовців вшанували 20 січня. П'ятий військовий оркестр оперативного командування «Схід» з Дніпра та військовий оркестр 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» виконували твори українських композиторів. Аби зігратися, музиканти мали 3 дні. Участь у концерті «Реквієм» взяли 30 військовослужбовців. Попередньо такий самий захід відбувся у сусідньому аеропорті Дніпра. Репертуар підібраний, перша частина, як ви чули, такий героїко-патетичний, патетичного такого напрямку, щоб вшанувати саме воїнів і їх подвиг. А друга частина нашого виступу спрямована на таке, знаєте, життєствердження, що ми живемо, розвиваємося і все в нас буде гаразд. Це дуже цікавий досвід, тому що ми... У нас свій досвід в Дніпрі, у вас в Запоріжжі свій. От ми об'єднали 2 колективи. Буквально на протязі 3 днів Запоріжжя приїхало до нас в гості. Я служу в військовому оркестрі майже 6 років. Беру участь саме в цьому реквіємі, саме в цьому виступі, вже 3-й рік підряд. Єдине, що можу сказати про свої відчуття саме в цей день – це гордість за хлопців. Не раз на рік, якомога частіше, це нагадати про їх подвиг. Хай він служить такою дороговказівною зіркою для молодих поколінь, хай він служить прикладом. Не можна, аби мужність, аби честь, аби самопожертва – це було чимось з легендарних давніх часів. Треба, аби від дитини до пенсіонера, від впевненого собі молодика до когось зневіреного бачили, що це притаманно лицарям сьогодення. Нагадаємо, бої за Донецький аеропорт почались 26 травня 2014 року, коли проросійські бойовики захопили будівлі аеропорту. Українські захисники тримали оборону 242 дня із 26 травня 2014 по 22 січня 2015. Всі ці дні українські військові, добровольці, медики та волонтери протистояли навалі російських окупаційних військ та проросійським бойовикам. 21 січня 2015 року було прийнято рішення відвести українських військовослужбовців з нового терміналу. Цей об'єкт був повністю зруйнований і непридатний для оборони. За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинули понад 100 військових, близько 440 зазнали поранень. За стійкість, безстрашність і непереможність захисників Донецького аеропорту назвали кіборгами.